На сьогоднішній день всі системи, які тут змонтовано, це змонтовано відповідно до нормативних документів, до проєкту, який розроблений на епіцентр К, і воно відповідає вимогам будівельних та пожежних норм. На даний час системи по перших ознаках знаходяться в задовільному стані. Більш детальніша перевірка об'єкта згідно графіка буде проведена в цьому році. Ну і всі результати ми повідомимо додатково.